Щодо зустрічного вогню через кордон і щодо ударів вглиб Росії, наша політика не змінилася. А далекобійна зброя, яку ми надаємо Україні, також для того, щоб використовувати її для ударів по суверенній території України, що перебуває під російською окупацією. Щодо цього, повторю, Крим – це Україна. Пентагон днями сказав про те, що їхня політика стосовно ураження військових цілей на прикордонні Росії незмінна. Тобто вона все ще є обмеженою. Однак щодо окупованих територій України тут подібних обмежень вже немає і не було. І ми можемо знищувати ворога там, куди дістаємо. Основне – це те, що на Штати не спрацювала брехня росіян щодо ударів ЗСУ по Криму. А нагадаю, Кремль на різних майданчиках намагався перекласти відповідальність саме на Україну за те, що російське ППО над пляжем окупованого півострова збило ракету, внаслідок чого постраждали там люди. Більш того, ця брехня кремлівська не спрацювала навіть на самих росіян. Валерій з Севастополя. Спасибо. Добрий вечір, товарищи полковники. Добрый. Меня зовут Валерий Борисович, Севастополь. Вы знаете, я возмущен. Я был как раз на праздник, воскресенье. Троица была. Я это все видел. И вот единственное, что меня возмущает, как можно было допустить сбивать эти ракеты, которые шли на коробки, воинские части, которые должны защищаться, а не сбивать их над побережью Черного моря, где люди отдыхают. У меня это было возмущение. Это что, це до слова. Нехай не федеральний російський канал, не Росія один таких масштабів, але все ще. Просто очевидець із окупованого Криму все розповів і зрозуміло. Росіяни не припинили і не припинять вони прикриватися цивільним населенням. Вони так робили завжди, в усіх окупованих містах. А сили оборони не припинять бити по об'єктам окупантів на півострові. Тому, аби не було жертв внаслідок криворукої роботи російської ППО, наші військово-морські сили закликають російських туристів тікати якнайдалі з півострова. Бо це зона бойових дій. І їздити туди відпочивати – це як мінімум дикувато. Після кожного чергового перекриття Кримського мосту можна спостерігати чергу з автівок на в'їзд. Тому можна сказати, що, по-перше, не до всіх дійшло. По-друге, слід зазначити, що виживає туристична галузь у Криму здебільшого за рахунок бюджетників, яким ці подорожі просто купують їхнє підприємство чи бюджет. Однак російським туристам варто залишити півострів, адже там багато військових об'єктів, які ніхто не залишить у спокої. І до слова, це просто про пріоритети росіян. Днями наші воїни знищили на півострові склад з боєприпасами. Знаєте, що зробили окупанти? Ні, не евакуювали цивільних у якісь там укриття, не закрили там пляжі чи ще щось. Вони просто вивезли свої кораблі з бухти, зокрема й великі десантні кораблі, бо боялися, що в бухті по ним може щось прилетіти. Очевидно, що залізо значно цінніше для них, ніж життя якихось людей, причому котрих Росія сама заманює на цей окупований півострів. Ну, направду, не дивно. Це ж прямий наказ Путіна був – рятувати кораблі будь-якою ціною. А за ціною русські не постоять. Так, для повышения боевой устойчивости сил флота надо укреплять и уделить особое внимание скорейшему внедрению систем дистанционного обнаружения угроз, в том числе со стороны беспилотных аппаратов. Имею в виду не только контроль воздушного пространства средствами ПВО, но и совершенствование систем наблюдения за надводной и подводной обстановкой для борьбы с морскими роботизированными комплексами противника. Так-так, потерь нет, але якщо що, треба попрацювати над захистом ППО та швидше виявляти дрони. Ну, а поки русські цьому не навчилися, вони роблять те, що вміють, краще за все. Тікають від загрози, тому й вивозять ситуативно кораблі при навіть суто теоретичній небезпеці. Знаєте, примітно те, що в потужність російського захисту не вірять навіть їхні ж зет-патріоти. Один з таких – це російський політик Виктор Алкснис. Я не понимаю, что происходит. Наше ПВО не в состоянии справиться вот с этой вот ракетной угрозой, и не только ракетной, но и ударами беспилотников, ну, по крайней мере, по Крыму. Я не буду тут говорить о Белгородской области и других уже регионах старой России. Но реальность такова, что ПВО наше не справляется, и
практически ежедневно уже. Речь идет об ударах десятков украинских БПЛА и ракет по нашим объектам, в первую очередь Крыму. Они себя действительно намерены уничтожить наши средства ПВО в Крыму и, соответственно, снести потом все, что там будет военное, чтобы вот разгромить нашу групировку в Криму. І направду, не лише в Криму ППО вороже пропускає, як цей Z-Patriot казав, а навіть на території реальної Росії. Однак Путіна до цього, от особливо до цього саме, поки справ немає. Ну, подумаєш, у нього там Бєлгородщина, Курська область, Брянська область фактично стають зоною ведення бойових дій. І там страждають люди. Нічого страшного, потерплять. Як пишуть аналітики Інституту дослідження війни, диктатор зараз, в принципі, вважає, що може виграти цю війну, затягуючи бойові дії у такий спосіб, як це він робить зараз. Путін, ймовірно, вважає, що Росія може затягнути війну на невизначений час і виграти війну на виснаження, якщо зможе домогтися відмови Україні в рішучій міжнародній підтримці. Ситуація на фронті спонукає російського диктатора уникати будь-якого реального припинення вогню, яке могло би покласти край війні. За оцінками аналітиків, заморозка війни за нинішньою лінією розмежування надасть Росії стратегічно та оперативно важливу українську територію, на якій Путін зможе відновити агресію, використовуючи досвідчену армію та відновлену оборонно-промислову базу. А ще врахуйте, що паралельно із цією тактикою на полі бою Москва веде посилену інформаційну кампанію. Вона волає на всі боки про те, що «Ау, давайте вже заморожуватися на цих територіях та йти на переговори! Не треба підтримувати Україну, вона ООН у Севастополі ракети по людях запускає!» Ну це якщо простими словами про те, якими тезами намагається диктатор оперувати для цього. Ну і Путіна в цьому всьому підтримує Китай. Навіть не так. Путін так робить, бо Китаю це вигідно. Зокрема, вчора Орбан до нас приїжджав із цим нібито мирним планом. А де-факто він озвучив тези, що пропонував спочатку Китай, а потім Путін. Про те, що ми перестаємо стріляти на цих позиціях і сподіваємося на дипломатію. Наша влада чітко сказала, що ні, це неприйнятно. Бо це відверта маячня, серйозно. У нас вже були досвіди перемир'я з Росією. І це поганий досвід, який закінчився 24 лютим 2022 року. І чесно, ну не думаю я, що Путін сподівався, що Орбану вдасться все вирішити за один візит. Мені здається, цей візит був все одно більше в інтересах самого Орбана, щоб зіграти на два поля. І собі допомогти у відносинах з Путіним та Китаєм, і як керівник головуючої країни ЄС приїхати до України. Цебто і нашим, і вашим, ну і трошечки собі. Сьогодні вже відбувається інша подія на міжнародних полях за участю Путіна та Цзіньпіна. Це дводенний саміт Шанхайської організації співпраці. Очікуване розширення клубу євразійських країн є частиною чергових зусиль Пекіна і Москви для просування альтернатив західним інституціям під проводом США. Щорічний саміт лідерів ШОС в Астані – також стане платформою для Путіна, який на тлі третього року повномасштабної війни Росії проти України прагне продемонструвати, що він не ізольований на міжнародному рівні. Цзіньпін і Путін також збираються провести власну зустріч сам на сам 4 липня на полях саміту, що стане їхньою другою зустріччю цього року. Знаєте, враховуючи те, що топінамбур та хрящі стали основним досягненням Путіна під час минулого вояжу до Пекіну, не здивуюсь, якщо цього разу основні теми для розмови між цими персонажами стануть знову питання банківських переводів, які не були вирішені до кінця, а також посилення допомоги і спроба переконати китайського лідера надати зброю Росії. Ну, поки ж Цзіньпін всюди каже, ні-ні, ми співпрацюємо з Путіним, але ми не даємо їм летальну зброю. Просто товари подвійного призначення – це, напевно, інше. Ми витрачаємо багато часу в штаб-квартирі НАТО, обговорюючи поглиблення відносин між КНР та Росією. Китай користується кожною нагодою, щоб заявити, вони є нейтральним гравцем у цій війні в Україні. Проте в реальності Китай постачає довгий список компонентів подвійного призначення, які допомагають Росії продовжувати цю агресивну війну проти України. Йдеться, зокрема, про постачання верстатів
і мікроелектроніки. Альянс попереджає Китай щодо ризиків підтримки Росії у цій неспровокованій війні. І це повертаючись до того, в чому зараз зацікавлений Путін. Суто війна на виснаження. Не більше і не менше. Війна на виснаження на полі бою, на міжнародній арені. Спроби дискредитації України, щоб хоч якось спробувати вплинути на допомогу. Внутрішні проблеми, ну от як оснащення армії, проблеми з ППО, системами РЕП, про що ми говорили на початку. Це все диктатора не сильно цікавить. І я сподіваюся, що за всі ці роки цивілізований світ усвідомлює до кінця, що таке Путін і з чим його потрібно їсти. Отже, ставитиму тут крапку. Дякую вам за перегляд. Традиційно закликаю вас зберігати холодний розум та продовжувати підтримувати українські сили оборони, бо це і дійсно найголовніше зараз. До зустрічі!